працюють добровільно і безоплатно. У формуванні громади «Порядок» Наркевицької ОТГ 11 людей, розповідає його керівник Сніжана Дяченко. Мають власне приміщення у будівлі місцевого клубу, спецодяг і посвідчення. Відносяться до нас фактично як до поліції. Багато було по магазинах неофіційно, була торгівля алкогольними напоями. Але на сьогоднішній день всі документи були зараз приведені. У нас останній рейд показав, що дійсно документи зроблені, ліцензії, санітарні книжки, все. Громадське формування у Наркевичах створили рік тому за програмою обласної поліції «Сусідська взаємодопомога». За словами начальника відділу дільничних інспекторів області Вадима Беркова, об'єднання має не лише юридичний статус, але й на законних підставах може затримувати правопорушників. Може затримувати правопорушників і, крім того, відповідно до закону, вони мають право навіть складати протоколи по окремих статтях Кодексу України про адміністративні правопорушення. Громадське формування дієве, активно надають допомогу дільничному офіцеру поліції, постійно працюють на території громади. Скільки ми спілкувалися і проводили бесіди з мешканцями самої громади, то вони діяльністю формування задоволені. Для контролю за порядком у Наркевичах за ініціативи громади встановили 9 камер відеонагляду. 20 таких засобів спостереження є і у Берездівській громаді, розповідає заступник сільського голови Євгенія Загоруйко. Тут на базі місцевої пожежної охорони збираються створити центр безпеки, де об'єднають рятувальників та добровольців. Саме питання от такого правового статусу громадських формувань і того, як вони на підставі чого ці перевірки і все таке інше, то хотілося б цього досвіду перейняти. Будемо створювати громадське формування одне на громаду. В нас ні один із старост, їх у нас 12, і жінки, і чоловіки не відмовилися брати в ньому участь і, звісно, залучати активних громадян. Нині в області діють 56 громадських формувань. Чи потрібна допомога з боку добровольців, вирішує сама громада. Ірина Аріон, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр.